Шановні сябри, ми протягуємо рухатися на усход. І ось тут таке місце вельми пригоже. А ось наші брати-брата. Ось, вітаємо вас від білорусів, вітання. А ось там спящий лев, гора чудовна, і ще треба вище підніматися. Ось, але який чудовний дорогляд. Як це все пригоже. Ось таким чином. Треба піднятися ще вище. Ось, вже ближче до цієї гори. Чудовная местинка. О, какие дорогляды. Невероятные. А это унизе река Селенга. Селенга – самая буйная речка, яка впадає у Байкал. Ангара витікає з Байкала, а Селенга впадає в Байкал. Іначе ще з Монголії. І приносять вельми шмат води. Ось такі дорогляди тут. Найпригожіший. Ось. Поспробую ще залізти на це каміння. Білоруська у нас суполка. Добрий день. Ми білоруси. Ось такі пригожості. Ось по цьому камінню я забираюся на гору спящий лев. Ну, як бицем би, поки що забираюся. Не просто, але ж нічого. Внизу там, ну ось, як заберуся, протягнемо. Ну тут каміння всяке. Зараз треба руками допомагати, щоб забратися високо. Спящий лев. Вот какая-то местина. Все, я забрался на самую вершину этой скалы, которая называется Спящий лев. Вот тут некие цікавые штучки. И вода тут накопилась. Вот такая пляцовка. Дорогляд прихожий. Ось Гоша. Привітання. Ось така височень. Як все далеко бачно. Як чудовно. Ух ти. От туди дорога пішла на Читу. А в другий бок пішла на Улан-Удэ, Іркутськ, Білорусь. Ось туди можна їхати. Ось так.